Олександрійці першими в області можуть скористатися послугою безготівкової оплати проїзду в міських автобусах. В Олександрії стартував пілотний проєкт від Приватбанку, який дозволяє оплатити проїзд у транспорті за допомогою смартфону. Для цього у власника банківської картки має бути встановлений мобільний додаток «Приват-24» на телефоні та активований доступ до мережі інтернет. Скориставшись спеціальною функцією у додатку «Приват-24», пасажир може відсканувати QR-код зі спеціальної наліпки у салоні автобуса та оплатити проїзд зі своєї картки. Дуже кратко, всього лише в три кліка. Відкрити мобільне приложення «Приват-24», сосканувати стікер на стікері QR-код і оплатити. Всього лише в три кліка. Дуже просто і удобно. Пасажир обов'язково має показати смартфон із підтвердженням оплати кондуктору в автобусі, щоб отримати право на проїзд. Пасажир, оплативши таким чином поїздку, демонструє на моніторі кондуктору проплату з датою проїзду. А гроші автоматично падають на рахунок підприємця-перевізника. Нова послуга від Приватбанку дозволяє також проводити моніторинг обслуговування пасажирів у конкретному автобусі, що дозволить перевізникам покращити якість перевезень. Проєкт дозволяє, сама технологія дозволяє проводити опрос пасажирів в режимі онлайн, наприклад, а чисто ли в салоні, а безпечно ли движення, як веде себе водитель в дорозі, наприклад, привітливий водитель. Будь-який опрос, який потрібен перевозчикам, ми можемо внедрити. Перші три місяці з липня по вересень за користування послугою жодної комісії не стягуватимуть. Також до вересня Приватбанк повертатиме пасажирові кошти на картку за одну-другу поїздку на день. Нововведення, тим не менше, не завадить олександрійцям, як і раніше, платити за проїзд готівкою. Я хочу заспокоїти пасажирів старшого покоління, тому що кондуктор і білети традиційні нікуди не діваються. Це просто додаткова можливість для студентів, молоді продвинути і користуватися цією зручною додатковою функцією. Поки що нова послуга доступна не в усіх автобусах Олександрії. Скористатися нею, за словами перевізників, зокрема, можна на маршруті 3, 4 та 15.